Так, дорогі українці, шановні земляки, ворог прийшов на нашу землю подло, коварно, ховаючись за санітарними машинами. Дивіться, ось я вам показую дежурний врач. Чуєш? Дежурний фельдшер. Чуєш, це тут в нас, наші. І все остальне з пов'язками лікарів, фельдшерів, санітарів. Але загляньте, будь ласка, в машину, що вони возять у цих санітарних. Вони покидають своїх ранених, убитих, але наповнюють ці машини боєприпасами. Вона не відкрита, треба відкривати там. Все, давай. Боєприпаси. Зараз я вам покажу, чим вони хочуть нас накормити. Оце вони їдять, дивіться. Це вони їдять солодощі, але нас хочуть накормити оцими всіми снарядами. Це підло. Це називається фугасно-осколочний, уменьшений. Сняв там завозу того? Так. Да. Колону наша